Так, вот такая вот у нас вертикальная грядка для вырощування полуниці. Раз вам покажу. Дуже гарна штука для сортової полуниці. Замінює парничок і дозволяє використовувати мінімум площі на ділянці, максимум результату. Ґрунт, труба ПВХ 20 см, 20-ка. Меншу не рекомендую брати, бо буде малий об'єм землі, буде пересихати. Ну і віддалі треба ще сюди встановити крапельний полив. У нас вже є ягідки тут. Так воно захищене від вітру. На зиму це все замотується агроволокном, щоб не мерзло. Спокійно собі тут зимує. Тут є 5 корчиків ампельної, 5 корчиків ремонтантної. Така от історія. Нема нічого складного. Дві дошки, дві труби, ґрунт. Наниз обов'язково пісок з щебенем, з камінчиками для дренажу. Кіт прийшов перевіряти. От така штука, нічого складного. І закривається на ніч. От так от. Тут вентиляція. І все, підписуйтеся на канал, якщо хочете знати, що буде далі з цією грядкою. Можливо, вона буде розширятися. Ставте лайк і чекаємо вас завжди у нас на каналі.